Доброго вечора всім телеглядачам. Хорошої п'ятниці бажаю вам я, Ярина Марків. Головні події України вже готові до вашої уваги. Просто зараз про таке. Освітній майстер-клас. Двостороння взаємодія. Собаки. Друзі чи вороги? Транскордонне співробітництво. Напрямки співпраці. Відкриття спортзалу. Сучасні умови. Розпочинаємо випуск із новин зі Сходу. За 20 лютого збройні формування Російської Федерації 10 разів порушили режим припинення вогню. 9 обстрілів були зафіксовані в районі відповідальності оперативно-тактичної групи «Схід», решта – в районі групи «Північ». Внаслідок ворожих дій українські військовослужбовці не постраждали. З початком цієї доби російські окупаційні війська 4 рази обстріляли наші позиції. За поточну добу ніхто не постраждав. Каміння, вогонь та кулаки. Так жителі Нових Санжар зустрічали евакуйованих з Уханю співвітчизників. Під час коронавірусного бунту постраждали 9 правоохоронців і один мітингувальник. Як повідомив глава Нацполіції України Ігор Клименко, на фініші біля санаторію були створені несанкціоновані барикади. Люди розвели багаття, які мали на меті не допустити працівників поліції і автобуси з людьми на місце дислокації. Згодом агресія переросла в відкриту агресію. В автобуси почали кидати каміння і все, що попадалося під руку. Поліція та Нацгвардія вжила всіх заходів, аби попередити, а потім припинити масові заворушення, сказав пан Клименко. Також глава Нацполіції під час брифінгу повідомив, що під час масових заворушень було затримано 24 протестантів. Збитків на майже 4 мільйони гривень завдала місцевому бюджету одна із громад на Закарпатті. Про це повідомляє відділ комунікації головного управління ДПС у області. Зокрема, встановлено, що місцевій громаді однієї з селищних рад Виноградівського району через невиконання аграрним підприємством умов договору оренди земельної ділянки та халатних дій чи бездіяльності посадових службових осіб органу місцевого самоврядування протягом 2015-2019 років нанесено збитки на загальну суму 3 мільйони 860 тисяч гривень. Наразі прокуратурою Закарпатської області до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про вчинення кримінального правопорушення. Власники та користувачі землі на Закарпатті сплатили понад 30 мільйонів гривень податку у січні 2020 року, інформують у головному управлінні ДПС у Закарпатській області. У податковому відомстві наголошують, свідомий вагомий внесок у наповнення казни внесли підприємства області – 27 мільйонів 800 тисяч гривень. А завдяки фізичним особам, котрі мають у власності чи користуються землею, місцеві бюджети Закарпаття отримали 2 мільйони 300 тисяч гривень земельного податку. В управлінні також акцентують на тому, що земельний податок, який сплачують громадяни за місцем розташування земельної ділянки, зараховується до бюджету громади. Тому кожен закарпатець, незалежно від суми сплаченого податку, робить посильний внесок у територіальний розвиток. 6 українців врятували з глибокого підвалу в Іспанії на нелегальній тютюновій фабриці. У провінції Малага правоохоронці викрили злочинців, які нелегально виготовляли цигарки та наркотики. Виробництво було замасковане під ферму та заховане під землею. 6 громадян України правоохоронці виявили у глибокому підвалі вже після затримання головних фігурантів злочину. Люди були виснажені, у приміщенні, де їх ховали, вимкнули світло, не працювала вентиляція. Українці могли навіть померти від задухи. Затримані поліцією інші члени злочинної організації не повідомили жодної інформації про цих робітників, розповіли іспанські правоохоронці. Причому вони не чули навіть криків про допомогу, бо кімнату, де українців переховували, побудували зі звукоізоляцією. Врятували ж людей лише завдяки випадку та наполегливості іспанських гвардійців, які під час обшуку таки помітили вхід до бункера. Виконавчий протокол до угоди про співробітництво між Закарпаттям та областю Боршот, Абауй, Земплен підписали 20 лютого під час зустрічі представників Закарпатської обласної ради та делегацією з Угорщини. Наразі регіони співпрацюватимуть у двох напрямках – реалізація спільних проєктів та підтримка сфери охорони здоров'я. Намітили також вектор співробітництва на перспективу. Детальніше про це – у сюжеті. Підписання виконавчого протоколу до угоди про співробітництво між Закарпаттям та областю Боршот-Абауй-Земплен Угорщина стало основою подальшої співпраці між регіонами. Закарпатська обласна рада зацікавлена у максимальному розширенні співпраці з усіма нашими партнерами в Угорщині. Ми сподіваємося про те, що все-таки ми пройдемо цю фазу холодної дружби, тому що у нас трошки були прохлади
між нашими країнами. Ми бачимо, що вже потихеньку починає лід танути, і це піде на користь усім і народу Угорщини, і народу України. Посилення наших позицій означає те, що в майбутньому ми зможемо ще з більшою впевненістю і більшою силою розвивати двосторонні зв'язки між нашими областями. Два напрямки має наша спільна діяльність. Один шлях, який ми обрали, це спільні проекти завдяки фонду імені Бетлена Габора, які ми подавали у січні. І другий напрямок – це співпраця між двома обласними лікарнями наших областей. Цей проєкт передбачає закупівлю однакового обладнання для Закарпатської обласної лікарні імені Новака та обласної лікарні області Боршу та Буй-Земплен, Угорщина, і проведення спільних заходів, курсів, конференцій, воркшопів, тренінгів тощо. Загальна вартість проєкту 573 тисячі євро, яка буде чесно поділена між закарпатською стороною і угорською. Термін спливає 27 числа, ми встигаємо вже, надіємося, що в дальнішому ми зможемо більше подавати проєктів, так скажемо, як з вже було заявлено, з САПом Садно-Березької області ми подаємо цього року 4 проєкти. План спільних дій на 2020 рік намітили, обговорили також вектор співпраці у перспективі. Угорці запропонували розвивати стосунки між населеними пунктами-побратимами, продовжувати співпрацю у культурній і освітній сферах, сприяти залученню інвестицій для розвитку регіонів та пожвавленню бізнес-стосунків. У контексті євроінтеграційних процесів децентралізації влади України, і враховуючи геополітичне розташування Закарпатської області, для нас дуже важливі транскордонні співпраці, транскордонне співробітництво. Аби мати доступ до європейських коштів, представники Закарпаття запропонували реалізовувати спільні проєкти у сфері туризму, спорту, культури, виноградарства та виноробства, а також екології. Адже для краю актуальні проблеми поводження з твердими побутовими відходами, забрудненням навколишнього середовища, вирубкою лісів, критичною залишається ситуація у Золотинському селоруднику. Підтримують і надалі сприятимуть розвитку партнерських відносин між регіонами представники угорських консульт у містах Ужгород та Берегово. Третій день без газу. У Міжгір'ї з тубдиспансеру розпускають хворих. Відповідну інформацію щодо відсутності блакитного палива в Міжгір'ї, а також своє обурення стосовно відношення до хворих людей, висловлюють користувачі соцмереж. Один з громадських активістів у мережі зазначає: «Шановні друзі, зараз вся увага до літака з Китаю, а у нас в Міжгір'ї вже третій день немає газу в туберкульозному диспансері. Всі хворі з формами пішли по району. Не треба і Китаю», – йдеться в дописі. На Закарпатті контрабандисти-водолази намагалися переправити через річку 6 тисяч пачок сигарет. Двоє громадян України намагалися переправити через Тису тютюнову контрабанду, ймовірно, до сусідньої Румунії, у той час, коли їх помітили прикордонники. Порушники спробували втекти від правоохоронців, але останні зуміли зупинити чоловіків попереджувальними пострілами у повітря. Крім самих порушників, перетину державного кордону було виявлено і 6 тисяч пачок сигарет. На Рахівщині рятувальники відшукали заблукалих туристів. Ввечері 20 лютого в районі гори Драгобрат Рахівського району заблукали двоє туристів. Хлопці каталися на сноубордах, піднялися на підйомнику, однак потрапили в туман і з'їхали не в той бік. Зрозумівши, що заблукали, туристи зателефонували власникові готелю, а він на номер 101. На місце події негайно виїхали представники Рахівської гірської пошуково-рятувальної групи та гірського пошуково-рятувального відділення села міського типу Ясіня, і вже через 2 години знайшли заблукалих в районі урочища Григулець. Медичної допомоги туристи не потребували, тож їх доставили до місця тимчасового проживання на гірськолижний комплекс. Цими днями мережу облетіли моторошні фото покусаного собаки та його господарки. Виявилося, що під час прогулянки на жінку з улюбленцем напали стафордширські тер'єри. Пси гуляли без поводків, без намордників і без господарів. На жаль, таких ситуацій на Закарпатті чимало. Скільки їх зафіксовано в Мукачеві, хто відповідальний у таких випадках та як захистити себе і свою домашню тваринку, розкажуть наші журналісти. На ці світлини неможливо дивитися без сліз. Невеличкий собака, весь закривавлений, на тілі купа рваних ран. На нього напали два стафордширські тер'єри. Дісталося господарці, яка хотіла захистити безпорадну тварину, у неї покусана нога. Героїня нашого сюжету Олександра Балух нещодавно завела французького бульдога. Каже, що не по собі від самої думки про те, що пережила ця жінка. Справді випадок страшний, тому що ти ж із своїми улюбленцями, як з дітьми, ти їх вилюблюєш, вихожуєш, кормиш. Саша переконана, відповідальність за тварину несе власник, адже вони зобов'язані купити собаці намордник, поводок, а найголовніше – виховати неагресивною до оточуючих. Тому що ми ж поки що гуляємо в межах двору, хоча тут теж є парочка таких не дуже доброзичливих собак. Але я думаю, що просто повідець вам у руки і контролювати.
Кінологи кажуть, агресія в собаки – це природно, однак саме господар має цю агресію придушити і виховати свого улюбленця безпечним для суспільства. Тут йде неправильне виховання. Тобто в більшості випадків, я за свою практику замічала, хазяїн не розуміє того, він сам підкріпляє це поведення собаки. І собака розуміє, що треба себе вести так. Тобто вмісто того, щоб погасити цю агресію, він її підкріпляє. Це, ну, я вважаю, безответственне поведення хазяїв, які випускають на самовигул таких собак. Така собака повинна знаходитися на короткому поводку, обов'язково в наморднику. Якщо ж вона неуправляема, тоді пускай вона просто сидить во дворі. Додамо, що власників стаффордширів зрештою відшукали. З їх слів, собаки втекли і гуляли самі, тобто ніхто не винен. Насправді ні, винен господар. З точки зору законодавства, домашня тварина – це річ, і вона належить власнику, який і несе за неї повну відповідальність. Наразі саме їх притягнуть до відповідальності. За шкоду здоров'ю потерпілим від нападу передбачена адміністративна відповідальність за статтею 154 адміністративного кодексу, де передбачена відповідальність у розмірі штрафу від 51 до 86 гривень. Ну, в залежності від наслідків, які потягнули за собою напад тварин, от, може бути і кримінальна відповідальність, яка передбачена статтею 128 Кримінального кодексу України. Всі деталі інциденту в Ужгороді встановить слідство, проте зазвичай в таких справах на позивачів чекають складнощі. Якраз у цю категорію справ важко доводити в судах і на досудовому слідстві, якщо собака не паспортизована. Тобто собака має бути прив'язана до власника, до свого власника. Якщо собака не паспортизована, то довести, що дії власника призвели до того, що його собака спричинила тілесне ушкодження, буде важко. Важко, але можливо. Юристи все ж таки закликають громадян доводити такі справи до кінця і притягати до відповідальності господарів тварин. Адже невідомо, чи зроблять вони висновки і все ж таки більше контролюватимуть своїх улюбленців або навпаки зрозуміють, що якщо один раз зійшло з рук, то зійде ще раз. Ями та болото. На Іршавщині в селі Кушниця відремонтували дорогу глиною. Відповідні відео та фотофакти оприлюднили в мережі. За словами автора відео, тут ями залатали глиняною масою з камінням. Через це відрізок дороги перетворився на суцільне болото. Стан дороги відверто обурив закарпатців. Вони активно обговорюють його у соцмережах. Днями у Хуцькій спеціалізованій школі номер 1 імені Августина Волошина відкрили оновлений спортзал. Нове покриття, атрибутика та нові можливості для активного дозвілля і спортивних звершень молоді. Все це бачили наші колеги з РТК «Хуст». Спортивне виховання та фізкультура нерозривно пов'язані з освітнім середовищем. Фізичний розвиток дітей в умовах жвавої динаміки захоплення дітей цифровими гаджетами повинен бути у пріоритеті. Саме тому серед проєктів покращення умов навчання дуже багато проєктів оновлення спортивних залів та майданчиків. Дітки нас дуже гарно зустріли у першій школі, ну і з боку влади ми їм подарували цей спортивний заклад. Я не хотів би багато акцентувати увагу, тому що такі зали повинні бути в кожній школі, у кожному закладі, щоб діти дійсно могли привчатися до серйозного виду спорту, займатися по здоровому тілі, здоровий дух, і тому для нас це дуже принципово. Чому тут? Тому що наступний рік ця школа буде святкувати 100-річчя з дня свого заснування. Колишній президент Чехословацької республіки побудував багато шкіл, і в місті Хусті це одна шкіл, пан Масарик, який побудував це. Тому ми повинні, сьогоднішня влада, зробити максимально, щоб ця школа мала дійсно хорошу історичну пам'ятку. Тут, у Хуцькій спеціалізованій школі номер 1, був зроблений комплексний ремонт та встановлені сучасні спортивні атрибути. Це продовження тих робіт по покращенню спортивної бази у першій школі. Зараз ми оновили покриття, бо було зв'язано два потопи у місті Хусті, якраз у цьому регіоні. Дуже багато шкоди нанесли підлозі. Можливо, такий тип підлоги, як зараз покритий зал, наливна підлога, можливо, вона буде служити набагато довше, бо в інших школах, країнах я бачив багато це сучасне покриття, воно краще витримує умови, ніж дощане. 941
тисяча цей проєкт коштував, це співфінансування. Ми виграли конкурс на проведення ремонту у школі, частина грошей – це Міністерство освіти і співфінансування міста. Проведені заходи дали можливість привести в порядок, але це вже продовження, бо на дворі у нас встановлена сучасна футбольна площадка і ще мають бути продовжені роботи по влаштуванню внутрішнього двора, і тоді це буде як єдиний комплекс, і спортивний комплекс, і місце для відпочинку учнів. Фізична культура і спорт завжди є невід'ємною частиною сучасного способу життя. Заняття фізичною культурою та спортом допомагають людині стати здоровішою, щасливішою, успішнішою і, зрештою, веселішою. Окрім цього, уроки фізкультури допомагають нам гартуватися, пильнувати своє здоров'я, здоров'я інших людей, перемагати чесно, організовувати чесні ігри, нівелювати конфлікти та формують навички самоконтролю. Відкриття оновленого заду – довгоочікувана мить для всіх учасників освітнього процесу. Завдяки чіткій організації роботи щодо цього проєкту з боку міського голови, міськвиконком та управління освіти, за короткий термін було підготовлено належний пакет документів та виконано ремонтні роботи. Тому дозвольте від вашого імені і від свого особисто висловити слова щирої вдячності нашим шановним гостям. Цього дня школярі також випробували новий спортивний зал та підготували декілька виступів. Оновлений спортивний зал стане хорошою платформою для розвитку як спортивних гуртків, так і фізичного виховання шкільної молоді. Закарпатські борці привезли з турніру у столиці золото, срібло та бронзу. З 19 по 20 лютого у Києві відбувся всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби серед кадетів пам'яті Олександра Колчинського. Участь у турнірі взяли спортсмени із Закарпаття, які вибороли призові місця та медалі. За інформацією місцевих ЗМІ, один з хлопців отримав 5-те місце, а ще троє взяли золото, срібло та бронзу. Освітня мотивація та зворотній зв'язок вчителя з учнем. Такими стали топ-теми відкритого семінару Олесі Калинич для освітян Хущини. Про обговорювані питання та дискусійну платформу більш детально розкажуть журналісти РТК «Хуст». В чому полягають основні проблематики для сучасного вчителя? Чому вчитель часто стикається із відсутністю мотивації в учнів? Та як в таких умовах готувати дітей до зовнішнього незалежного оцінювання? Це щоденні проблеми, з якими стикається відомий вчитель української мови і літератури та педагог Олеся Калиниш. Зі своїми секретами та практичними висновками вона поділилась з освітянами Хуського району. Насамперед, проблеми, які хвилюють учителів – мотивація,
емоційне вигорання. Ну, звісно, ми не будемо просто говорити про вчителів. Вчителі неможливі без дітей, без наших учнів. І сьогодні ми вибрали тему для обговорення, тему для навчання. Це підготовка до ЗНО з української мови і літератури. Бо до ЗНО насправді дуже мало часу. Всього-навсього 3 місяці, якщо відкинути вихідні, канікули. І багато хто стверджує, що вже все втрачено, нічого неможливо. От я хочу презентувати спосіб підготовки до ЗНО – інтенсивне повторення. Ясно, що вивчити з нуля за 3 місяці вже не можна багато, але от інтенсивне повторення, занурення у це ЗНО, повторення на уроках. Припустимо, що наші діти в позаурочний час не готуються. Не секрет, така дійсність. Дуже багато дітей, які на уроках присутні, поза уроками не працюють. І от якраз підготовка до ЗНО на уроці. Що може зробити вчитель за 45 хвилин? Я презентуватиму власну методику. У мене є вже десь 20 зошитів з підготовки до ЗНО. Ну, це не тільки зошити, картки, різні інші видання. І всі мої слова не просто слова, а власне, як методично користуватися тим, що я раджу. Думка авторитетного педагога, вчителя-практика, дуже важлива для освітнього процесу. Адже в період реформ вдала порада стає умовою хороших результатів. Так вважає начальник відділу освіти Хуської райдержадміністрації Михайло Калинич. Ідея проведення даного заходу у мене виникла, коли я повертався в поїзді додому з Києва. Я написав Олесі Васильівні, що в мене виникла така пропозиція до неї провести семінар для наших вчителів. Адже Олеся Васильівна – вчитель, який є вчителем з нашого району, людина, яку майже кожен освітянин району знає. І, як на мене, такий формат зустрічі для наших вчителів буде саме цікавіший, тому що для них розповідає жива вчителька, яка працює у таких же умовах, як наші вчителі, вчителька, яка має певні досягнення, вчителька, яка має хороші результати, хороший досвід, вчителька, яка вже об'їздила майже всю Україну, ділячись тим досвідом і тими надбаннями, і тими лайфхаками, які вона має з освітянами України, але тільки не з освітянами нашого району. Тому виникла така пропозиція, яку я адресував Лесі Васильівні, і вона погодилася. Залюбки, вона сьогодні читає свій семінар для наших освітян. Щодо географії учасників, то це як вчителі Хуського району, так і вчителі міста Хуст. І ще в нас є гості, наскільки мене поінформували по реєстрації, з Тячівського, Виноградівського району. Під час майстер-класу Олеся Калиниш поділилась своїми напрацюваннями щодо системної роботи у напрямку апробування учнями завдань до зовнішнього незалежного оцінювання та структури роботи учня під час 45 хвилин уроку і ще багато іншого про те, як в умовах реформи досягати успіху разом з учнями. 21 лютого у всьому світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Мова – це унікальна культурна спадщина кожної окремої національності на планеті. А чим багатша наша культурна спадщина, тим краще для всіх. Саме такої логіки дотримувались в ЮНЕСКО, коли запроваджували Міжнародний день мови. А ось кілька цікавих фактів про нашу рідну. Українська мова є однією з найдавніших на континенті. Також є однією з наймалозвучніших мов світу. Філологи кажуть, що все це через те, що ми маємо досить велику кількість фонем – 48. Українська мова має свій офіційний сайт, чимало говірок, а слів у сучасній українській мові – 256 тисяч. Дослідники кажуть, що у світі є близько 45 мільйонів україномовних людей. Таким було останнє повідомлення цього випуску. А вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» ми розповімо вам про таке. Культура та духовність, книжкова презентація, міська сесія, використання бюджетних коштів. Наразі це все. Ми з всією командою М-студіо бажаємо вам хороших вихідних. Дякуємо, що обираєте нас. І до нових зустрічей!